Всі починається знімати бунт, народ дестабілізує ситуацію в селі. Це продовжує те саме, що проводилося в понеділок, 3 серпня. На перекритті дороги зараз іде дивитися, що повинна бути вже через хвилин 5 повинна розпочати сесія, нікого з депутатів немає. І напевно, що ніхто не буде за того, за такої ситуації, яка зараз вийшла. Люди спеціально все роблять для того, ці організатори, які є, роблять все те, щоб не була сесія, відповідно, щоб ми не могли спрямувати ці кошти на капітальний ремонт даної дороги. Ні, нам не треба призвати. Або зробив файну... Ратує дар, Іванові, заходиться. Ми йдемо, зробимо громадське слухання, ми приділимо вам, що ми хочемо скасувати, фонтани, всякі чому, що нам все не любить, а потім будемо робити сесію. Сесії не буде, раз громадське слухання. На сесії, на другому пленарному скопу на сесії було вирішено, що будемо приділяти буде на генплан 300 тисяч, 100 тисяч на програму протидії злочинності, хотіли скласти камери на виїздах і в'їздах в села. Це були, це є програма, всі депутати знають. На вуличному освітленні, надалі послухати, надалі указати. Далі 600 тисяч, добре, помп було на вуличне освітлення. Просили, щоб Жовтнева не доробилося туди зразу, бо не можна було послухати. Не було електричних кусок, до мене люди ходили вище колобанку водичкою. Поклалися стовби, зробили ми кошторис. Я говорю, що ми розподіли. Далі, на стадіон 500 тисяч і 500 тисяч сюди немає. А нащо на стадіон 500 тисяч? Ну, слухай, ну нам перебиває. Дай я вкажу, треба задавати питання. Як нащо? Добірячний, я вважаю. А то, що на стадіон треба, панявись нащо? Так добре. А що, добірячний, щось треба, на стадіон треба. І мовчи залогли за стадіон. Було, я казав, чим водірець з району нам не дали, ані одної копійки. Я все розповідав, що всі, чого дали на Тернову всі гроші. Ти забрали з освіти, з культури, все, на Тернову, Тересу. Супер, дорога, звісно, я б хотів би таке визвати. Бо я кожу каждий дитячий, що в них було. Добре. Школу дав. Я дав 200 тисяч, з району дали 2,5 мільйони. Не Тернову, Тернове. 200 тисяч відповідає. Добре, дали 2,5 мільйони з бюджету. На Тернову дали майже 1 300 000, мільйон, що не повний. Може 1 400 000, не повний хоче. З бюджету теж не знаю, що тут подали. Чи 2 мільйони? Чи дали з району. Добре. Так і не додаю, чи тут не подійсь на рівню, здавали на дорогу. Дозвідуйте Василя Андрійовича Чомку. Я гроші не збирав. Чомку Василя Андрійовича, дозвідуйте, він гроші збирав. Не треба пришивати всі гріхи. Після того, коли ця зробили всі проекти, пройшла експертиза, як вже на гроші. Знаєте, все, 8 липня пройшла експертиза. Для того, аби ми могли продовжити наші далі роботи, нам треба скликати сесію і познімати всі гроші, які ся полишали на тих КФК, які зараз є. Стадіон, площадка, вуличне освітлення, генплан. Оту є список, я можу все розказати. Дивіться, стадіону все встало, вуличне освітлення, генплан. 145 тисяч вже були направлені до того моменту, вже були направлені на дорогу, бо за всі гроші ся робили проєктна кошторисна документація, які всі 4-5 бабок коштують 57 тисяч. РДА поступило 1 мільйон. Так ми разі дорогу і робимо, ми надалі будемо робити. Добре, добре, та зробіть тротуа. Так зробили дорогу, та там буде тротуа, вирішення площадки, стояли ці сотні. Та що діти ходять до школи, щоб при сільську раду сюди? Та ви такі тротуа зроблять, так ось що це таке? А, звісно, а я правильно, що для них кошти. Так як у себе, я б указав. Як то раз дорогу? Якщо є кошти, то їм є спрямовувати правильно. Що ти маєш? Наші діти, при чому ти доробляєш? Що порошкова має доробляти? Ви ставляєте себе, ви дайте лише мільйон, решту вам надає РДА. Ми маємо на один кусок, так? На якусь певну. На що? Ми не говоримо. Може, рішили з дорогу, ви дайте мільйон. Що ти робиш, що пензи? Решту є РДА. Добре, сесію проводимо.
godine će ne provodi, da mi se reći. Ne, si u prvoj godine će nije. Konečno! Ko li tak, ви теж кажете, Василь Іванович, у свій стадіон є. Ко стадіон продав за ту каденцію сесії? Чи розданий був приватну власність? Я виділив з районного бюджету 70-50. Сільська рада купила і стадіон тепер у всіх вас. Там бусь ми построїли, зробили пузела захищено, така як дзвон. Стоїть. За 20 років у селі було темно. Темно було, не можна було пройти. Зараз є перше в районі вуличне освітлення, яке було в селах, зроблено європейське, де? У Ульхуцях? У Ульхуцях. Скоро помощь була у Ульхуцях? Не було. Адальбертівна, коли треба було на окна, дала адміністрація 190 тисяч, Європа дала 10 тисяч, а 18 тисяч ко дав? Я не знаю, бо мене туди дало. Як не знаю? Особисто. Ми прийшли за дорогу сюди і давайте рішимо дорогу. То, що не дав Маринець, заява у правоохоронні органи, нехай йдуть порушують кримінальну справу і нехай се розбирають. Так є? Так. А то говорити, що не дав мені, вать узяв, коли тот, що ко давав, чого не пішов у міліцію, не написав. Чому? А говорити? Давайте зараз. Ви за то, аби зараз мільйон гривень у депутати сільської ради виділили на дорогу села Вульховець. Давайте голосуємо. Ко за? Всі. Всі. Значить, ми ставимо вимогу депутата сільської ради. Дайте в зал і проголосувати за це рішення. Голосуєте, ви не вийдете, так є? Так. То, що казали на розпутю, вас то обдурили. Той чоловік, який казав, що можеш 4 проекти робити, то заступник голови одної партії хорошої, ви знаєте. Не є в районному бюджеті ні копійки зараз, аби виділити. Виділили гроші на Терново, на Криве, на Дубове, Калини, тим боком і баста. Ульхуці обійшли. То, що ситуацію зараз нагнітають усюди. У Тернові я був вчора, там проблема, знаєте яка? Кажуть, а чого в Ульхуцях така файна школа, а у нас не є школи? А чого в Ульхуцях є спортмайданчик, а у нас не є спортмайданчика? А у них є дорога, а їм друге недобре. Так давайте, зараз йдуть вибори, через 2 місяці, кожен пуйде, покаже свою думку, там, у урні, захоче проагітує, давайте без чорного піара. Ми все були мирні сили, ми в селові спокійні. Нам все об'єднувати зараз у громаду. Ви розумієте, що об'єднання громад дає до 10 мільйонів грошей у рік додаткових. То є на дорогу, на все гет спускає держава. До нас зараз це захочення, як говорить, вульхузькі лази приєднувати. Ну давайте подумаємо, що ми робимо. Чого це спеціально роблять? Чому це не об'єднала Нижня Апша? Бо не захотіли, то там такий лідер. Не захотіли. А ми це подаємо на ту політичну силу, єдиний центр, я вкажу в очі, яка зараз ковбасить, тручає і будоражить усіх. Ну у нас є же, зараз ведь є, я вказав. Кулько вчинено, кулько зроблено. Поганий голова, хороший, є вибори. Комусь це любить, проголосував за нього. Не любиться, буде ще у нас 5 додаткових, може й 10 кандидатів. Давайте йти туди. А зараз, так давайте робимо, чого ми це зібрали того року на стадіоні. Було 70 чоловік, половина вас туй. І ми копали ями за свої гроші. Серебенька не був! А нині підбори людей, бо уно вам один шапку натяг, а зараз вам і другий натягли, поняєте? Давайте так! За те, що ви піднімаєте народа, ви продали будьку, нині дали вам гроші за будьку. Я вам кажу, це кісля... Самі сте грали в футбол, там не треба грошей ніч, ні? Дітьо! Це кісля будуть каламації робити, аби не дати провести сесію, аби не вивісити мільйон на дорогу. Скликали третє пленарне засідання 30-ї сесії 6-го скликання Вихов'яцької сільської ради 7 серпня 2015 року, 14 годині київського часу, приміщення сільської ради. Стосуючи питання, внесено змін до бюджету, друге земельне питання, 5 різних. Чим зрозуміло? Є якісь питання? Та на кулько все кіламе. Учайно все. На шо? Та де? На один проєкт! Що там 5 проєктів є на селі? 5,5 мільйону треба. На 5,5 мільйону литки. Машина називається, знаєте, куди? Це ваше комуно, Василь Сергійович, воно 2-3 кіламетри. А воно половина села. А тепер ви далі будуєте мене. Це кажи, проєкт кулько кіламетрів. Я зараз страшу, що? Це нас цікаво. Проєкт таке пойдемо. 60 метрів. Далі проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Утримався у нас. Далі.